1 серпня на Закарпатті малохмарна суха погода. Вранці в гірських долинах місцями слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18, вдень 30-35 тепла. У горах місцями 22-27 тепла. У Ужгороді малохмарна суха погода. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 16-18, вдень 30-35 тепла. У Великому Березному малохмарно без опадів. Температура повітря вночі 13-15, вдень 33-35 вище нуля. У Перечині малохмарно без опадів. Температура повітря вночі 13-15, вдень 30-35. У Міжгір'ї малохмарно без опадів. Температура повітря вночі 12-14, вдень 30-32 вище нуля. У Вловці малохмарно без опадів. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 14, вдень плюс 26, плюс 28. У Мукачеві малохмарно без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 16-18, вдень 30-35. У Сваляві ясно без опадів. Температура повітря вночі 11-13, вдень 31-33 тепла. У Тячеві малохмарно без опадів. Температура повітря вночі 12-14, вдень 32-34 тепла. Хуст малохмарно без опадів. Температура повітря вночі 14-15, вдень 33-35 тепла. У Виноградові ясно без опадів. Температура повітря вночі 16-18, вдень 30-35. Берегово малохмарно без опадів. Температура повітря вночі 16-18, вдень 30-35. Іршаві ясно, без опадів. Температура повітря вночі 14-16, вдень 32-34 тепла. У Рахові малохмарна суха погода. Температура повітря вночі 12-14, вдень 32-34 вище нуля.